Дякую. А що ви там посіяли? У нас сьогодні не концерт каверної музики, калі ласка. Камерний. Все, вже починаємо? Починаємо таке маленьке подорожжя по історії, можна так сказати, білоруської. Але це не буде таке, ведаєте, такі нотації, ті некі лекції, там, де серйозні мужчини виходять, там щось читає. Але все це буде таким позитивним настроєм. Так, трошечки жартовний, трошки місцями сумний. Ну, як наша білоруська історія. Трохи буйний початок. Протягуємо тематику героїв Білорусі. Запрошуємо, нема гітари. Є. Наступна пісня, хлопці балаховці. Є, нема гітари. Хлопці балаховці, старо в нас, старі, старо в нас, малой це хлопці балаховці.
Дякую. Наступная песня «Сумная регги» про две великие беды, которые принесли разные люди для Беларуси. Это фашизм и это коммунизм. Две тоталитарные системы, которые не должны иметь на этих землях своих, скажем так, потомков. Але догетуль и на Белосточине, и на Белоруссии мы бачим шмат людей, которые пропагандуют эти идеологии, которые принесли только боль и жаль и жалобу на нашей земле. Кидай!
Дякую, Олег. Наступная песня, это такая... Ну, мы ее называем партизанская песня. Размова просто для человека со своим боевым конем. Костю! Трошки моего вокала до того монитора. Деньги. Что там были? Добро. Протягиваем партизанский темат. Знову лесы. Пошли в лес. Лесные браты. А, нет. Нема там гитара акустичная. We'll be right back.
Dziękuję bardzo. Nie wiadomo, na jakiej mowie rozmawiać. Ja думаю, że po białorusku ile rozmawiać, все rozumieć. Wiedajcie, tam piwo prodajuć. О, мы не ведали. Мне сдается, что треба по келиху набыть. Так, поднимите руки, у кого есть пиво уже. А, о, меня нема. Вот, у кого нема. Зараз аккурат той момент, коли можно его взять. О, так, а ты не пьешь. У одну руку пиво, у другую своего сябра. Я его не люблю. Да, и он пьяница, ему не треба. Каратей! Давайте обдымем своих сябров, по келиху пива возьмем, трохи так постоим, отпочнем, потанчим. Бо наступная песня «Корчма». Нічого не бачу. Ви там. Там є люди увогуле? Люди! А! Там неяке діяння відбувається, там хтось ці танчить, ці там сидять люди. Я не бачу нічого. Пробачте. Наступна пісня. Давайте я ще потанчу. Не зубрать? Ніхто не зубрать? Зараз не, почекайте, я...
Там ніхто не зубрах потанчить. Грамчи, коляска. Ну тоді поїхали. Частухани! Танчили, зараз трошки порозважаємо, да? Наступна пісня сумна. Забита могила про тих героїв, які загинули, чи імени. Ми сьогодні не ведаємо, нема. Але пам'ятаємо. Деньки, єсть? Ще прошам. Ні. Але ми пам'ятаємо їх подвиг. Ты что, все хотел еще сказать? Я еще сказал. А, все сказал, ну ясно. Добро, на самом деле серьезная песня. Про что шапося, забытая могила, за умера войска никому не додомога. Наша земля сынов тих не лишила, хто для неї прах життя вольного. І он на шляху зустрів совєтську навалу, і он фашистовський лад не признавав.
заслали, ніхто не платив по жовнери молодим эсэсовським огнем. Там ми бували, сестрої маті перетворилися одним, а батько та війни, а що сказав в Сибірі? Йом кулаком до мене шов, колгас я до того рогав народу залічив. У большевистських кіпцюрах промінь загас і полум'я війни. На розстанях Білориси от уманки лезуть з усіх боків. Наступна пісня акурат ось про те, що куди б ми не поїхали, де б ми не жили, але завжди серце наше залишається. Про тебе, гастарбайтер. Залишається на родимі. Про гастарбайтера. Пісня про городенського гастарбайтера. Один хлопец був нещасним, на життя грешив, за щастям за кордон податься он вирішив. Сябри засумовали, ридає сестра, а он був впевнений, що добра там, де нас нема. А сьогодні він на цягнику покинув родний дом. А сьогодні він на цягнику покинув родний дом.
Спаць можна і гарбату, напрыклад. А можна і не толькі. Каву. Можна і яшчэ штось. Наступная песенка, гэта такі... Мы зрабілі кавер на украінскаго барда Захара Мая. Перарабілі яго на беларускі лад, дарэчы. На беларускі матывы. На беларускі мат. Да, там песня пра то, як... ну, тады яшчэ Ленінград быў, бо гэта савецкіх часоў песня, і там Ленінград ваюе з Москвой. А ў нас гарадзенскія панкі і цэнтр зла. Не, конечно, жартую, гэта цалкам песня для тых, хто не разумее гумару. Вось, яны адразу пачнуць зараз кідацца ў нас куфлямі піва, бутэлькамі, гнілымі таматамі. Яйкамі. Асабліва людзі, якія жывуць у Менску. Смачная, мы тут кавера заставили розные. Наступная песня так само кавер на такие выдатные гурт с Канады. Да. Мы можно его присесть наших гусям, он там Петр ходит. Дороже это хлопец. Петр, иди сюда. Ну, и он вельми шмат ездит на роверы. А мы так само ездим на роверах, но не все, вот мы с Пашей ездим. Так, деткам зачыняйце вушкі. Хадзі сюды на сцэну. Бо там будуць у гэтай песні маты. Мы павінны сказаць гэтаму чалавеку вялікі дзякуй за тое, што ён прывёз, напрыклад, шмат робіць для нашых канцэртаў. Пётр Дуданович, не Сейн, а адкуль? Шыплішкі. А, ну гэта блізка да Сейн. А ў Сейнах гэта не Падляшча, гэта Сувальшчына. Сувальшчына, так. Вот. У нас там быў цікавы адзін канцэрт, які Пётр зрабіў. Вот менавіта ў Сейнах, калі мы прыехалі, у нас такога ў жыцці не было. Мы выступалі у мясцовым доме культуры. Я не ведаю, як яшчэ па-польску гэта, ну, дом культуры. І вось гэта дом культуры, мы прыїжджаем. І там, ну, шмат людзей нас чакаюць, цікава, мы заходзім у гэты зал. Ой. Што гэта робіць? У. Мы чакаем людзей, заходзім у зал. Зал забіт цалкам. Не ведаю, колькі там, 100-200 чалавек, не ведаю, забіт цалкам. Там сидять бабули, дзядулі, малые дзеткі. Только першу ню было. І у нас на разогреве грали. Спачатку вышел хор мясцовых дзяцей з ксёндзом. З ксёндзом. А
Потом вышел такий старый бенд, дядьки далеко уже за 50, сяды ну, такие классные. Блюзак да, такие файны. Блюз-рок такие валили, ну и потом мы уже. Ну, а потом, потом мы дурни вышли. Причем на день ранее они разогревали дезертера. А, ну так, днем. Там были уже иншие бабки. Добре. Ну, наступна пісня на кавер на гурт The Real Mackenzies. По горах. По горах. Усім роваристам, усім, хто їздить на роварах. По горах, ебашем по горах. По горах, ебашем по горах. По луках, полях и реках, по глухих лесах. Коніля на дорогі, то є пашем по горах. Ми кручуться у сотні скрию на пенсі дрочить. У ложку та п'яна дрика, та хокейська день. Ти можеш хоч усе життя на дрони не спалить. Дерну берися, дай на ровар, коли каваніки по горах. Є пашем по горах. Вельми знакомая польским меломанам, слухачам. Это кавер на песню «Чарный хлеб и чарная кава». Але по-белоруску. Але промажьте по-белоруску. Есть же Филос, человек, которого треба узгадать, бо он написал эту песню, принамсі, в 1974 году. И он был политичным вязнем, который змагался супроть коммуны тут. И вот менавіта ему и мы присвятим эту песню. Чотири боки, ти мене нема ніде. Як розплющу свої очі, сумно стало на душі. По щоках потекли сльози, і я зрозумів тоді. Чорний хліб і горбата, спадорожники заводи. А ми все шукаємо щастя, що зоветься свободой. Чорний хліб і горбата, спадорожники заводи. А ми все шукаємо щастя, що зоветься свободой.
А для тебя душа со смертью, как четыре пути свету, да заусёды в этом свете. Чёрный хлеб и граната с подорожника зовуты, а мы все шукаем счастье, что залет за свободой чёрный хлеб. Что великий дякую, что вы пришли, потому что принаймці для вас грали, и только дякуючи вам мы тут находимся, бо на во что нам выходить сюда играть для пустой залы, и мы можем где-то пограть на своей репетиционной кропце, якої зараз нема, до речи. Тому мы тут зараз трошки сполучили. Але між тим, дякую великий, дякуємо барзо за то, що прийшли, за то, що ви прийшли, за то, що підтримали, за то, що танчили, за то, що хлопали. Великий дякую тим, хто організував, звісно ж, великий дякую гэтому помешканню. Гэта не тое, так? Не алхімія. Так само Лукашу Степанюку Степу, якого я ведаю вельмі довго і... Калісті там ще наприкінці 90-х, і ми один одного тоді, ну, познайомилися один з одним. Ось, ну. Коли хтось сьогодні згубив ці шотку, там можна набить за вельми танні гроші. Ну, я не ведаю, може, нешто здарилося. Так, як ми вже... Вон той хлопець со стягом побігав. У неким сенсі з вами метафізично посябравали, то ми обмінюємо, то ви можете поміняти своє сябровство на... Ні, свої сябровські гроші. На які там хусточки, там, на які ті шотки. Імі добре витирати подлогу, наприклад, бо вони з хлопка. Ось, котра. Ми будемо заходити. Ні, не будемо ще. Ні, чекайте, зараз. Ні, чекайте, ось, чекайте, тепер будемо робити як у справжньому шоу-бізнесі. Зараз ми такі з такими... Ми модні. С такими мордами. Да, типа, не, выйди, не. Выйдем, вы будете кричать, еши, еши. И мы так, такие, еши, о, еши. Повернемся. Они, о, пока, все, пока. 5 хвилин вы будете тут кричать, коли 4 мы не выйдем. Коли 5, то выйдем. И такие казать, али козлы. Потом мы столкнулись с такими мордами. Выйдем с мордами, потом улыбнемся, скажем, ну, конечно, зараз еще давай. Так, давай. Добро, давайте обожнюю песенку. Operation Ivy, хтось ведає такий гурт? Ну, це такий файний панковий гурт, олдовий. Нема гітари? З його повстав. У себе ось там поворушує. З якого потім повстав Ренсіт такий так само видатний гурт. Трошки потанчить, це інструменталка. Так. Ну і покричи. Давай!
Доброе, что еще слабать? Нет, программа скончилась. Нет, соправды. Остатнее, кладите сюда гроши, заказывайте песню, замовляйте песню. Нет, добро, давайте, какую песню сломать? Весу. Владимир. Кольщик, наколи мне купола. Вось там, то есть ты попросил. Ладно. Маємо файний настрой, маємо файний настрой. Так, Олег, це все одно. Не перебільшуйте, коли ласка, з алкоголем, тому що я думаю, що настрой і так зараз файний. І просто... Ну, да. Треба ще дітей робити там. Дякую. Забувайте.
Добре, я ж... Зараз не згоняться со сцены, тут будьте сюди... Ви вже одидіться, ми все тут будемо грати. Добре, раз. Опошня просьба. Попросили танки. А я маю... Маю гонор... зараз передать привітання Сіньки, нашому сябру, Мать. Якому зараз зробили операцію, і він лежить зі своїм коленом, і ось два місяці не може піднятися, і ось він не дав ради сьогодні прийти на концерт. Таких гурт РФ Брага може чули, ці 085, ось. І він вокаліст, і чоловік, який писав і пише тексти. Ось йому привітання. Колено все танки заеду цемент, я тут кого повешу. Добрий, пробачте. Ну давайте вже почнемо, поп'ємо пиво. Ну що ви тут? Майте. Музики зайшли. Один я залишився.